Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Концерт цього виконавця вже завтра. А сьогодні ми дізнаємось, як готується до виступу автор пісень і що ж хоче віддати своїм слухачам. Тож зустрічайте, Олександр Савін у нашій студії, виконавець авторської пісні. Дуже раді вас бачити. І ви принесли з собою гітару. Я думаю, що заграєте, заспіваєте, і ми познайомимося з вашою творчістю, так? Отож, перша пісня у вашому виконанні. Добрий день. Це моя перша пісня, моя візитівка, яка посвящена нашому місту. Пісня о Дніпрі. Будь ласка. Над широким Дніпром, над безкрайней казацькою степью, растворяясь в огнях фонарей предзакатный туман, этот город живет и движением своим бесконечным. На высоких холмах исторический пишет роман. Рукавами мостов, зацепившись за кромки причалов, неразрывно связав меж собой берега навсегда, под уютным крылом у твоих площадей и вокзалов, словно птицы по небу несутся с тобою года. А над плаваньями сумерки тихое солнце садится и играет цветком золотым на прибрежной косе. Отражение окон по воде убегает кружиться вальсом наших надежд на танцующей легкой волне. Ты всегда был по центру и не был ни левым, ни правым, и хранил, как детей нас, на самых крутых виражах. Если трудно тебе, мы всегда свои плечи подставим, как бывало не раз в неспокойных и грозных годах. Этот город поет свои песни на разных наречиях, но одной молитвой все мы его бережем. Где бы ни были мы, но душою всегда будем вместе. С этим городом мы под одной звездою живем. А над плавнями сумерки тихое солнце садится и играет цветком золотым на прибрежной косе. Отражение окон по воде убегает кружиться вальсом наших надежд на танцующей легкой волне. Отражение окон по воде убегает кружиться вальсом наших надежд на танцующей легкой волне. Браво, пане Олександре. Така перша пісня і дуже вдало написаний текст. Видно, що ви так прониклись, дуже любите наше місто. Виросли і, мабуть, з народження... Да, я звідкіля. Так, ви з самого народження полюбили це місто. І тому все це відчувається. Насправді, місто ось так відображається у чарівних звуках. З приводу аудиторії, мені здається, що взагалі вона може охопити будь-який вік, від молоді до старших людей, так, середнього віку також люди будуть слухати, тому що тут не може бути тих, кому не подобається. Це лірика, це пісні про місто. Про що ще пишете, пане Олександре? Ну, пишемо і веселі пісні, і на вірші інших поетів. Угу. У вас такий широкий репертуар, ну, з собою ви принесли сьогодні, ви казали, там більше 100 пісень, це ви з собою взяли. Тобто 100 – це тільки тут у студію ви принесли, а взагалі їх скільки у вас? Я не пам'ятаю. Багато, так? Пишеться вам легко? Пишеться спочатку вірші, а тоді вже пишете музику на них? Чи ви зразу кладете все? Знаєте, я не вважаю себе поетом. Я не поэт. Если мне какая-то тема интересна,
я могу попробовать написать текст и потом на нее написать музыку. Но в основном я пишу музыку на стихи поэтов, с которыми я сотрудничаю, на стихи известных поэтов, там, классических поэтов, на стихи, допустим, вот нашей днепровской поэтессы Людмилы Некрасовской. У меня порядка 10 песен написано, допустим. Вот в основном я стараюсь, если я вижу хороший текст, который мне попадается, я стараюсь сначала уловить ритм этого текста, то есть ритм стиха. В каждом стихотворении есть ритм. Как только я ритм улавливаю, я уже знаю, в каком направлении мне двигаться с мелодией. Вот. Ну и, конечно, приходится иногда подправлять тексты, приходится иногда вони ж не всі можуть покластись на музику, так? Да, угу. Там є свої нюанси, і ті, хто не працює з текстами, от исполнители просто беруть текст какого-то поэта і просто поють что-то такое, оно обычно всегда не имеет хорошого результата. Всегда надо работать с текстом. Угу. В скільки років вже є досвіду у вас у виконанні авторської пісні? Ну, на гітарі я граю вже більше 50 лет. А авторська пісня, ну, лет, наверное, 40. Угу. Ви зараз в нашому місті, взагалі в Україні, проходять конкурси авторської пісні. Чи берете ви в них активну участь? Так, да, у нас, от я зараз состою в арт-бард-клубі Дніпра. Угу. Ну, зрозуміло. Так, да. Тобто це люди зібрались однодумці, які теж грають, співають і можуть поділитися. Ви разом з ними це робите? Так. Да. Угу. З приводу концерту, який вже завтра буде, чи там є якась особлива частина, де треба готуватися? Чи ви програєте якісь пісні іще раз? І скільки ви можете тримати публіку? Ну, обычно часа полтора-два. Я могу держать публику, но я еще обычно я прошу кого-то из ребят из клуба мне помочь, потому что одного исполнительного слушать полтора часа – это очень утомительно. Надо, чтобы были и женские голоса, надо, чтобы были, может быть, какие-то стихи будем вводить. Угу. Так, щоб було цікаво, так? Щоб було цікаво. Це обов'язково люди приходять наповнитися чимось таким от ліричним, можливо, так, душевним. Чи там є у вас і веселі пісні? Є і веселі пісні. Ну, то ви якусь заграєте, так? Нам зараз. Ну. Веселі пісні. Ну, це не моя. Це є у мене пісня така Юрія Кукіна. Она называется «Беда», она немножечко с таким, с философским подтекстом. Когда Юрий Кукин, ну, а исполнители обычно иногда грешат зеленым змеем. Вот, он был в такой вот, в завязке, как говорят, к нему пришел товарищ и принес ему стихи. И вот такая коротенькая песня, называется «Беда». С одним человеком случилась беда, друзья от него отказались, не стали его приглашать никуда, исчезли и не появлялись. Знакомые просто забыли его, в семье уважать перестали. Он очень тоскует, и нет никого, кто спас бы его от печали. Он книжки читает, он грустно живет, а помощи даже не просит. И я вам скажу, это каждого ждет, кто пить неожиданно бросит. Такі невеличкі, можна для розрядки в концерт додавати, так, щоб люди трохи розрядилися. Від лірики, від якихось серйозних тем і мотивів переходили на ось такий жанр. Тримати публіку справді дуже важко, доводиться щось розповідати. Які історії приходять вам, спадають на думку? І чи вони можуть бути спонтанними, чи ви їх готуєте заздалегідь? Обычно каждая песня, которая у меня написана, связана с какой-то историей. Вот. Как я, допустим, начал сотрудничать с Людмилой Некрасовской, мне попался на глаза ее текст «Апрельский снегопад». В
Ви пам'ятаєте, який у нас був апрельський снігопад 3 роки назад? Так, ну це ж недавно було зовсім. Да. 17-й рік, так? Вот. Я був просто шокирован, тому що текст настільки совпадав з моїм внутрішнім відчуттям. Ну, вона, пісня така, от, як би, тривожна, я не знаю, треба її зараз петь чи ні. Угу. Вона така з якимось, ну, підтекстом? Ну, да, вона не з підтекстом, вона просто насичена вот такою вот тривогою. Ну, все повинно бути, да? В нашому житті, ну, як печаль, так і радість. Добре. Значить, пісня на стихи Людмили Некрасовської «Апрельський снігопад». Апрельский снегопад, обрушенный большими облаками, снег налипал тяжелыми комками. На первую листву весенний сад преображался в зимней белизной, притягивал, будил воображение. Казалось, шар земной прервал движение, и снег насыщен вязкой тишиной. Казалось, шар земной прервал движение, и вдруг ветвей ломающихся стон, деревьев повсеместное падение, расколотых стволов нагромождение. Куда ни посмотри со всех сторон, слепое время усмиряло бег, и, замирая, ежилась от страха, и выглядел смирительной рубахой, связавший сад и город белый снег. Не узнаю знакомые места, гляжу вокруг и думаю с тревогой, какой неописуемо жестокой убийственно бывает красота. Он был красив, апрельский снегопад, обрушенный большими облаками, снег налипал тяжелыми комками. На первую листву весенний сад преображался в зимней белизной, притягивал, будил воображение. Казалось, шар земной прервал движение, и снег насыщен вязкой тишиной. Казалось, шар земной прервал движение. Снігопад. Клас. Ну, ви знаєте, пане Олександре, насправді така ось, мабуть, відображення ось тієї погоди, вона справді була для усіх, для нас такою незрозумілою, як це так, коли вже почали розцвітати, майже розцвітати квіти, і тут ми бачимо, що випав сніг такий, і випало його немало, і ми пам'ятаємо стихія, ну таке от біда і справді, можна сказати. І тут якось так ви відобразили це і поклали на такі ноти, досить такі низькі, тобто високих там мало. І справді такий перехід від тривожних таких почуттів до трошки ліричних, воно дає якраз оте відчуття. Снігом перекликається з якимись такими подіями, що ж буде, як взагалі там. Ну, то, насправді дуже у вас зворушливі і глибокі пісні. Багато є переживань, і вони такі, знаєте, видно, що з досвідом пов'язані. Не просто так, а людина стільки подумала, стільки всього пережила за ту маленьку пісню. Да. І це, мабуть, таким притягає глядачів і слухачів, і вони хочуть почути і хочуть дізнатися, що ж там іще буде. У нас не так багато часу залишається, пане Олександре, а хочеться таки ще якусь, можливо, пісню почути. Ви поки подумайте, яку би ви хотіли наостанок, можливо, коротеньку там чи з приспівом. Пісня, з якої я завжди починаю свої концерти, Олега Митяєва. Ізгиб гітари тонкий, ты обнимаешь нежно, струна осколком эха пронзит
радугою ввысь качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Справді класно. Ну, наостанок ще хочеться з вами трошечки поговорити, хочеться дізнатись про вас більше, про взагалі, можливо, про вашу біографію, як склався так ваш творчий шлях, чому саме ви почали грати. Ось та пісня, якою ви завершили, це відома всім, всі, мабуть, чули її, і люди якогось періоду її співали постійно. І молодь, я думаю, теж буде цікаво і перейняти багато пісень таких авторів. Ми переносимо з одного покоління до іншого, і це дуже добре. Тож, біографія ваша, як склалася так, що ви почали творити, почали грати? Я в музиці був з 16 років, грав в ансамблях, десь до 22. Ну, як ми тоді всі грали на свадьбах, на танцях і все. Ну, потім мені все це надоело, тому що жити так, в общем-то, мені не хотілося. Очень хотелось более здорового образа жизни, скажем так. Вот. И я прекратил выступление. Я просто пошел в музыкальную школу вечернюю, закончил по классике у одного из самых лучших преподавателей и одного из первых преподавателей в городе. Это был Михаил Анисимович Флейтман, если кто-то знает, на Победе. Вот потом я просто занимался, как бы, ну, работой, в других местах я работал, но музыка постоянно жила. Я увлекался романсом, я увлекался, писал немножечко песни, а вот лет 6 назад произошел такой вот перелом. Я познакомился с ребятами с авторского клуба нашего «Алые паруса». И так получилось, что вот эта атмосфера затягивает. И вот буквально за 6-5 лет я как бы возродился заново. І тепер пісня лунає у вашому житті. Пісня лунає. Ну що ж, Олександр Савін був сьогодні в нашій студії. Три таких чудових пісні ми сьогодні почули. Я думаю, що на концерті їх буде набагато більше. 1,5-2 години не будуть відпускати вас слухачі, я впевнена. Це багатьом подобається, бо хочеться якоїсь розрядки в повсякденному житті. Тож успіхів, успіху вам на концерті. Нехай все пройде добре. І щоб ви надихнулися, захотілося ще більше творити, ще більше писати пісень, ну і, звичайно, радувати своїх слухачів та глядачів. Спасибо большое. Концерт буде 22 числа в 7 часов Дом искусств. Это бывший кінотеатр «Красногвардія». Ну, я думаю, що люди, які хочуть послухати, почути прекрасні пісні, вони обов'язково будуть приєднуватись. І в нашому місті творчості стане більше. А ми зустрінемось з вами. Спасибо. За декілька хвилин.